Забрав життя жінки та позбавив будинку батька Героя Небесної Сотні. Це наслідки нічного обстрілу Харкова, а вранішній зруйнував багатоповерховий житловий будинок у центрі міста. Обстрілювали Харків уже традиційно з комплексів С-300, хоча напередодні ввечері президент повідомив про знищення російського складу ракет типу С-300, з якого рашисти нібито обстрілювали обласний центр. Репортаж з місця події Оксана Нечепуренко. Нагороди сина, Героя Небесної Сотні Владислава Зубенка, його батько Віталій поки що зберігає сусідів. Все, що я забрав, схопив і вискочив. Ну, саме ціне, що в мене є, це більше нічого не залишилося. Посвідчення про звання Героя України, ордени та відзнаки – це все, що вдалося врятувати з палаючого будинку. Вночі у будинок прилетів уламок від ворожої ракети, яка розірвалася неподалік. Дах та дерев'яні перекриття спалахнули. Я от тут знаходився. От в цьому приміщенні. А там двері. І через неї я бачив поблиски вогню. Потім я відкриваю, а там на второму етажі вже все горить. Там просто на второму этаже кое-где доски були не застелені. Врятувати дім Віталія пожежники не змогли. Він вигорів ущент. Зранку рятувальники знову гасили пожежу. Вже у центрі міста. П'ятиповерхова будівля зруйнована до підвалу. Під бетонними уламками зараз горить пожежа. Намагаємося добратися до неї звичайним способом, немає можливості, тому що плити лежать і не дають такої змоги. Ми б'ємо капітальні стіни для того, щоб добратися, подати стволи на гасіння безпосередньо в очах пожежі. Оксану з морською свинкою і рискою в руках та її сина рятувальники евакуювали пожежною драбиною. Жінка каже, вибухи у березні у будівлях поряд позбавили її комунікацій і вікон. Нині вона не впевнена, чи залишиться житло. Мощніше були два взриви, які вирвали входну двір. Вона заклинила наполовину, невозможно було вийти. Обрушення з потолка було... Лепнина на потолке була, пообрушувалось все, плитка в кухні обсипалась і ударила ребенка, мене ударила, і сильне було задимлення. Оксана каже, від початку війни її будинок майже порожній. Сусіди виїхали. Внаслідок останньої атаки постраждала одна людина. Є одна жінка, яка отримала травми легкі. Їй близько 80 років. Вона перебуває наразі в шоковому стані. Загиблих немає. І вночі, і вранці вороги били по Харкову ракетами С-300. Денег їм нікуди дівати на ракети. По десятку мільйонів доларів. Другого об'яснення я не бачу, логічного. Де житиме тепер батько Героя Небесної Сотні – невідомо. Першу ніч після пожежі планує перебути у сусідів. Оксана Нечепуренко, Харків, 5 канал.